Всім привіт! З вами Денис. Сьогодні у нас на каналі буде обзор мультитула Ganzo Fireknife Multitool. Так, дивимося. Тут характеристики написані. Multitool Ganzo G2019S. Кількість інструментів 11. Длина в складеному состоянии 7 см. Ширина 3,5. Вага 84 грама. Так, ну зараз подивимося, що у нас тут в коробочці, як воно все виглядає. Коробка такої доброї якості. Hongkong Firebird. Це ми з моїм сином вирішили подарунок зробити нашому тренеру. Йому буде день народження в понеділок, тому ми йому такий міні-подаруночок, мультитульчик вирішили подарувати. Так, ладно, тут у нас іде внутрі інструкція. Так, ні, це гарантійний талончик іде. Тут намальований ніж Ganzo в розобраному вигляді, але це інша модель. 12 місяців гарантії. Сам мультитул іде у нас в такому прикольному чехольчику. Ganzo Tools написано нормальної якості, його можна навіть причепити на ремень чи ремень. Ліпучка. Відчиняємо ліпучку, достаємо сам мультитул. Виглядає він доволі таки приємно. Колір у нього на перший погляд може здатися, що він чорний, але ні, він віддає якимось як вуглем і трохи такий олівка. Дає олівковий такий блік. Добре зібраний, тугесенький такий, промащений, бачу, тут у нього аж мастило випирає. Зразу можу сказати те, що він дуже якісний, він міцний. В руці, коли тримаєш, то ти маєш, як то кажуть, вещь. Ним навіть можна працювати, можна щось робити, щось можна згинати. Плоскогубці дуже міцні, пальця відірвати тільки так. Так, чпок і нема пальця, когті злізли. Так, дивимось, що у нас тут. З цієї сторони у нас іде пластикова така рифльона поверхня. Якщо подивимося, які в нього є функції, тут написано було, що у нього 11 функцій, то будемо рахувати. Може нас китайці вирішили обдурити. Кажуть, китайцям вірити не можна. Так. Ну це перша функція. Потім друга функція у нас. Що у нас тут? Дивимося. Як... Ага, тут для кігтя є. Так, тут у нас друга функція це викрутка. Третя функція це у нас іде відкривачка. Можна баночки вскривати або бутилки, пляшки. Так, четверта функція у нас іде ще одна викрутка, така вже поменше. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири. П'ята функція це якесь... Що це таке? Я не знаю. Це не ніж, це воно навіть не гостре. Якесь коврядло. Так ми його називаємо, бо я не знаю, що це таке. Для чого його можна використовувати? А, це можна використовувати як шило. Ну, нехай буде міні-шило таке. І тут у нас іде отака пілка. Дуже гостра. Я можу вам так сказати, що ній можна взагалі спокійно тут щось ну, оцю коробку можна, або навіть якусь дощечку можна відпилити, але ми цього робити зараз не будемо. Так, що у нас тут ще є? Ага, я збився. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, 5, 6. 6 вже є. Сьома у нас іде отака напільник для пазурів. І ще якась ковиряшка. Дуже гостра теж. Тут ще це не функція, це я так зрозумів, у нас іде петелька для того, щоб чіпляють кудись на якусь, може, цепочку або якийсь шнурочок.
Потім у нас це вже йде яка 8 функція. Це ще одна викрутка, але вона вже йде під крест. 9 ж чи ні? 9. Ще одна викрутка плоска. І 10 це у нас йде ніж. До речі, ніж цей такий гострий, ним можна спокійно порізатись. Так, 11 я не нарахував. Це значить 11 функція, це оця петля, вона враховується як функція. Окей. Так, дивимося. Чик, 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 чик. Отак у нас ніж. Ну, таке. Хлібин не можна кусок відрізати, ковбаси якоїсь там, якусь мотузку перерізати. Ну, в принципі, піде. Кльова реч. Чик. Так, ну, я можу спокійно рекомендувати до покупки таку кльову штуку, як оцей мультитул. Мені він подобається. Я думаю, сподобається і тренеру. Така брикенька. Виглядає прикольно. Зроблена якісно, не важка, не велика і завжди буде в пригоді. В наступному відео я буду показувати сокири. Мій знайомий дасть мені на обзор свої сокири, ті, котрі він сам робить. Він їх продає і, мабуть, колекціонує, я не знаю, ще ножі він робить. Сокири, до речі, у нього дуже якісні і дуже красиві. У нього є в патріотичному стилі зроблені там з тризубами, з усілякими там візерунками. Тому, якщо хто собі захоче таку сокиру, то можете, я там в описі до відео з сокирами, з тими, що я візьму у нього на обзор, залишу його контакти, і ви зможете з ним зв'язатися, і якщо вам цікаво, заказати собі такі сокири. Він вам зробить, якщо ви хочете якісь індивідуальні для вас. Ну, це буде в наступному відео. В цьому відео ми вже будемо закінчувати. Ще раз хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам знімати такі ролики, котрі ми зараз знімаємо. І на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на канал, вам це не важко буде зробити. І поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Пока-пока.